А знаєте, що саме прикольно у цьому міні-ПК? Перше, це його розмір, дивіться, на долоні, його маленький розмір. По-друге, він коштує усього 144 бакси. І за 144 бакси ви отримуєте Intel N100 Alder Lake, ви отримуєте 16 ГБ LPDDR5 пам'яті, 512 ГБ NGFF M.2 диска. І що саме цікаве, в нас можна під'єднати 3 монітори, у нас 3 HDMI, 3 USB-шечки, в нас є 2 порти LAN RJ45 по 1 гігабіту. І можна на ньому і працювати, і дивитись кіно, і щось ще, ну, наприклад, пограти у щось. Так, ми зможемо навіть у щось пограти на такому дешевому міні-ПК. Але саме прикольне у цьому міні-ПК – це ціна. Бо за таку ціну взяти якийсь повноцінний комп'ютер компактного розміру – це той ще квест. Що ми сьогодні зробимо? Розпакуємо, подивимося, скільки коштує, де купували, звісно, потестуємо і зробимо висновки. А це в нас, до речі, Firebat. Ось такий міні-ПКшечок. На каналі Технозон Україна. Поїхали! Ось такий міні-ПК. Бачите, яка маленька коробочка. При тому, що це енергоефективний Intel N100, для роботи, в принципі, підійде. 16 ГБ пам'яті, 512 М2 SSD. Давайте подивимось, наскільки він малесенький. Дивіться. Я зараз відкрию, коли відкрию, ви відразу зрозумієте, про що я кажу. Ось отакий. Ось такий. За його ціну 3 HDMI. На 3 монітори, 2 LAN RJ45, в нас 3 USB Type-A. Позаду, поторкнись, який пластик, це в нас ABS пластик такий прикольний, аудіовихід. Це така собі робоча лошадка, дивись, ще в нас у комплекті є. Ось такі приколюшки. Це кріплення на задню панель. Бачиш, прикрутила і замонтувала кудись. Є в нас блок живлення на 30 Вт, 12 вольт, 2,5 ампера. І, в принципі, тут навіть розкручувати нічого. Ми вже пробували і, чесно кажучи, не дістається, просто так ламати його не хочеться. Але потестувати ми його зможемо. Зараз підемо з вами, під'єднаємо і потестуємо. А головне прикольне – це те, що на N100 процесорі 16х512 на LPDDR5 воно в нас коштує всього 144 бакси. За 144 бакси купити повноцінний комп'ютер – це теж та ще за те. Спробуйте, знайдіть. Вони відразу пишуть, що тут Wi-Fi 5, Bluetooth 4.2, і якщо трохи нижче піти, то вони тут усе чесно пишуть, що тут NGFF диск типу розміру 2242, але слот підтримує і NVMe, диски можна замінити. 2 LAN RJ45 на 1 гігабіт, ну замінити як? Ви бачили, там щоб розібрати його, матінька рідна, там його потрібно так собі поколупатися. Я не ризикую туди лізти, тому і не буду. І що вони тут можуть нам показати, що ми не тестували? LPDDR5 4800 МГц, ну LPDDR4 це якщо брати на варіанті N5095 8х256, то він буде коштувати лише 100 баксів. До речі, за 100 баксів робочий комп'ютер. AV1 кодек підтримує, 3 дисплеї, 1 гігабіт. Коротше, досить багато усього пишуть. Але я думаю, що це посилання я закину вам під це відео у опис, для того, щоб ви могли його піти подивитись актуальну ціну на даний момент. І вони пишуть, що підходить для конференц-проекцій, для онлайн-навчання, для якихось мережевих іграшок. До речі, про іграшки теж ми розкажемо. І для домашнього кінотеатру, бо фільми він тягає прикольно, і YouTube 4К теж спокійно відтворює. Тож, підписуємось, натискаємо дзвоник, а ми пішли тестувати далі. Я відразу почну грати. Почну грати в World of Tanks Blitz, бо знаєте як, 60 FPS, зараз показую у куті мого екрану, 60 FPS спокійнесенько. Ті, хто буде думати, що можна пограти у повноцінні танчики з якоїсь нормальної графіки, ні, на нормальній графіці. Це N100, на Intel UHD Graphics. І, звісно, тут є свої, скажімо так, обмеження на тримай. Але це не стосується якихось іграшок по типу Half-Life 2 чи, наприклад, ой-ой-ой, чи, наприклад, там Hearthstone. У Hearthstone теж можете грати, і навіть у StarCraft 2 теж можна спокійнесенько пограти. Ану, давайте зараз пошмаляємо. От в мене тут шмаляють, матінка блідна. Ніфіга собі, ти хто такий? Ти хто такий, звідкиля ти взявся? Ану, йди сюди. На тобі! У башні. Все, можна йти їх зливати чи зливатися самому. Какела промахнувся. Та блін! Ну, ви ж розуміли, так, що оце той хлопець, який у танчиках все зливає, це я. Ні, когось ми зараз зільємо. Ну, давайте. Іди сюди, на. Приїхав один. Що я вам скажу, непогано працює, 60 FPS спокійно тримає, із стіма встановлював. Щось я одні гуслі збиваю, тому щось не те трохи. Ой, дивіться, як я їх розбираю. Я просто тут зараз зірка World of Tanks. До речі, такі іграшки по типу Detroit Become Human теж тут підуть. Такі, знаєте, це як фільм вона йде, там нічого такого супер прикольного немає, там супер надважкого. Але завдяки чому це все працює. Intel N100 процесор, Alder Lake, 6-ваттний, Socket 1744, 10-нанометровий, з кешем 3-го рівню 6 МБ. 4 ядра, 4 потоки. Ну, материнка в нас на PCI-Express 3-му і у нас пам'ять, одна плашка, яка працює у двоканальному режимі, відразу скажу. DDR5 дехто плутає і порівнює з DDR4, де якщо ставиш дві плашки, то воно працює у двох каналах 64 біт. DDR5, вона сама по собі працює у двох каналах 32. При встановленні двох плашок працює 4х32 чи 2х64. Зараз воно працює 2х32 на одній планці. Графіка, ну, Intel UHD, і навіть щось можна побенчити, але тут ми нічого такого цікавого не побачимо. Порівнювати треба трохи у інших варіантах. У AIDA64. Давайте дочекаємо, що воно нам видасть. Будь ласочка, 314 на 1234, і якщо тут вже порівнювати з чимось, то, ну, звісно, з такими процесами ми тут не потягаємось. Але якийсь Core i7 2600K, окей, поясню. У одноядерному тесті він практично однаковий, він там більш-менш там 30 балів різниця. А у багатоядерному ми порівнюємо 4 ядра, 4 потоки, на 4 ядра 8 потоків. Тому десь він приблизно там швендяє. І Core i5, ну Core i5 навіть 7600 у нас буде поліпший, ніж цей. Ну, Intel Core 2 Duo буде гірший за нього. Два ядра, два потоки, звісно. Ну, AMD A10 навіть гірший за нього. І навіть от якщо подивитись у GPU-Z, то тут, звісно, звичайний Intel UHD Graphics. В нас тут 10 нанометрів, LPDDR5, вона динамічна пам'ять, вона виділяється у динаміці, 256 біт в нас ширина пам'яті, і більш тут нам нічого цікавого немає, нічого дивитись. А от якщо піти у CPU Checkmate, це більш-менш нормальний тест для цього процесору, буде зрозуміло. Тут більша база, і CPU Photoworks ми зазвичай проводимо. Photoworks нормально відображає, як воно генерує графічні об'єкти, коли їх завантажуєш 10 у пам'яті, воно рендерить один за одним і вимірює час. Його можна порівняти вище, ніж 16-ядерний атом. Це 3956 і набагато вище, ніж Core i7 першого покоління. Але він приблизно десь як Core i7 3960X. Ну, це нормально, в принципі. Нормально, шестиядерний, до речі. А у Photoworks, будь ласка, давайте запустимо тест. Він показує приблизно ті самі результати, трохи вище за Xeon E3 1245 і трохи нижче за 4-ядерний Cortex i7 3770K. Це досить непоганий результат, скажу я вам. Наприклад, якісь карткового рівня іграшки, Hearthstone, там ще хтось там у Відьмак якийсь грає і інші. Це все теж буде працювати. Там, де немає будь-якої активної графіки по типу там CS2. CS2 я скільки не намагався, з нормальним FPS його нормально запустити нас не виходить. А тут графіка йде, навіть StarCraft 2 зараз пішов в мене. Я грав на цьому міні-ПК у StarCraft 2. При тому, що, ну, давайте зараз закінчимо ход, дамо походити нашому супротивнику, і ніфіга собі мені тут відразу такий ультиматум поставили оцією фігнею такою некрасивою. Тож, якщо хтось не грав у таку іграшку, я дуже раджу, дуже прикольно буде грати саме на такому комп'ютері. А от якщо казати про швидкість цього дійства, ну дивіться, наприклад, ми можемо дивитись тут фільми. Ми можемо дивитись YouTube, я зараз вам покажу, зараз він в нас показує у 4К, ну 20 дробів на розгортання вікна було, 68 мегабіт в нас зараз коннект і 4К 60 FPS йде відмінно. У браузері, будь ласка, ви тут можете дивитись будь-яке кіно у режимі, наприклад, онлайн і у режимі офлайн, якщо під'єднаєте сюди якийсь там жорсткий диск. Будь ласка, ось Мегого. Заходимо, йдемо у наші канали, давайте, безкоштовні канали якісь, і дивимось, будь ласка, IPTV, теж без зайвих проблем. Це говорить про те, що ви тут можете працювати і у соціальних мережах, просто з браузінгом тут питань нема. До речі, зря вимкнув, бо хочу ж перевірити швидкість наших мережевих можливостей. І тут у нас гігабітний LAN-порт. Точніше, два порти. Для чого два порти? Зазвичай такі міні-ПК, я бачив, беруть трейдери, вони сидять, чекають там свої там ці графіки, на них фапають, і коли у вас вимкнувся один провайдер, вони завели два, тут інший відразу працює, вони нічого не втрачають. Дехто на таких міні-компах підіймає якісь там насоподібні пристрої, і вже там у агрегації 902.3 AD вони отримують 2 гігабіти. Безліч варіантів використання. Я теж агрегував колись гігабітні порти і отримав 2 гігабіта на тих роутерах, які підтримують цю саму агрегацію. Це стосовно в нас гігабітного порту. Зараз ми увімкнемо з вами Wi-Fi. Це 2.4. 2.4 в нас буде приблизно 80 мегабіт, 70-80. Давайте дочекаємось кінця тесту. Ось, будь ласка, 70, 9, 8, 9. Стосовно модулів Wi-Fi, тут Wi-Fi 5 модулі, не Wi-Fi 6, вони не розгортали таку схемотехніку, не ставили ті великі модулі Wi-Fi 6, вони це все зібрали на Wi-Fi 5 модулях, але які більш-менш нормально працюють, і тут якби я не буду казати, що вони там просто якісь галімі. Ні, вони нормально працюючі модулі, саме враховуючи ціну цього комп'ютеру. Бо вибачте, за таку ціну взяти якийсь навіть міні-ПК, це... навіть для роботи, той ще квест. Вмикаємо 5 ГГц-овий модуль, оновлюємо і стартуємо тест на 5 ГГц. Тут в нас буде приблизно 300 Мбіт, при конекті 433 Мбіт на секунду, та навіть більше. Це теж абсолютно нормальний результат для міні-ПК такого рівня. 327 на 279. Також тут стоїть SSD-диск SATA 600, це в нас не NVMe, це M.2 SATA диск, трохи не плутайте. І для SATA 600 він видає максимальні результати. Зараз перевіримо. Температуру навіть контролювати немає сенсу, бо SATA диски не гріються. Більше 40 градусів він в нас не підіймається ні у якому разі. Давайте стартанули на тести, подивимося, що диск навіть не реагує на температуру. І все, можемо далі чекати на результати тестів, перемкнувшись на сам по собі диск. 524 на старті, це нормально для SATA, це максимальні, до речі, для SATA дисків показники. Ну і як я казав, це максимальна швидкість для SATA дисків. І тут в мене теж питань нема, враховуючи, що це саме SATA диск, а не, наприклад, якийсь там NVMe диск. Ні, ми бачимо нормальні показники. Робота з документами. Та, будь ласка, перед тим, як ми подивимось якісь загальні тести PCMark з максимальними температурами, з максимальними частотами процесору, ми з вами подивимось, як ми перевіряємо Word і Excel. Ну, я тут вже працював, і давайте подивимось. Просто нам достатньо заповнити декілька ось цих ячейок, і взяти, написати якесь число, потім додати якусь формулу обчислювальну, там на щось помножимо, а потім зробимо корінь квадратний від цього числа. І потім почнемо просто-напросто розтягувати ці дані і чекати на рекалькуляцію. Бо рекалькуляція на декілька тисяч строк – це досить такий собі цікавий момент, коли в тебе є там і обчислювальний момент з коренями, і з ячейками. Давайте почекаємо, чи справиться він з цією задачею. І, будь ласочка, все вийшло. Тобто це говорить про те, що спокійно наш міні-ПК справляється з базами даних, з великими масивами Excel, будь ласка, тут 4000 строк, з рекалькуляцією. Спокійнесенько це працює. Якщо розгорнути універсальний тест PCMark, ми з вами розуміємо, що цей міні-ПК підходить і для веб-конференц-зв'язку, відеоконференц-зв'язку, і для веб-відео, і для браузингу. У нас є ось навіть результат закінчених тестів, такі собі тести. Стартують додатки досить жваво, досить цікаво. І в нас, бачите, відпрацьовує повністю нормально у районі 30 FPS на саме відеоконференц-зв'язку. Face Detect трохи повільний, 19 FPS, а веб-браузінг досить непоганий. 60 FPS Shop View Image, це коли ви бачите якісь зображення з сайтів. Анімація 3D-об'єктів 140 FPS і відтворення веб-відео просто ідеальне. До того ж, ми можемо з вами робити висновки по такому тесту, що ми можемо писати документи, редагувати документи, робити бази, працювати з базами даних, працювати з Excel. Все це 4950 балів, це нормальний показник для робочого ПК, достатньо потужного. А ось робота з графікою, ну, наприклад, фоторедагування, це GIMP, це PaintNet, це Paint звичайний, Canva, але не треба розраховувати, що у вас буде нормально працювати Photoshop там якось дуже швидко. Ні. Він буде працювати, але досить повільно. Ну, редагування і рендеринг відео, будь ласка, утримайтесь від цього на цьому ПК, він просто з цим не впорається. Загальна кількість балів у нас 3071. Максимальна частота процесора в нас підіймалась до 3391,7 МГц, тобто 3,4 фактичні, десь там близько. До того ж в нас, зараз я увімкну повноцінне розгортання, максимальна температура в нас була 70 градусів на відеорендерингу процесору, ну і звісно тут в нас вже там 70, це максимально, що я бачу у самому великому навантаженні, а GPU в нас максимально було 57 градусів, тобто відеокарта навіть не грілася. Тому ми робимо висновки, що це досить непоганий міні-ПК саме для такої роботи і для такого, скажімо так, використання. Тому переходимо і вже робимо висновки основні. І у якості висновків скажу, це не комп'ютер прориву, це не комп'ютер для дива, це не комп'ютер ігровий, це комп'ютер для роботи, для соціальних мереж, для якихось там мультимедійних розваг і якихось дуже-дуже простеньких іграшок. Хоча Hearthstone я б не назвав би простеньким. Коротше, рекомендую, дійсно рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.